Шановні колеги, однак хотів би принагідно поінформувати про ключові завдання, які ставляться переді мною, головою обласної державної адміністрації, перед районною адміністрацією, а також органами місцевого самоврядування щодо необхідності вирішення поточних проблем Тернопільського 2014 року під номером 1344. Звільнено Монцика Василя Богдановича з посади голови Бучинської районної державної адміністрації області, Тернопільської області, згідно з поданою ним заявою. Хотів подякувати Василю Богдановичу за зроблену роботу. Сподіваюся, що він себе реалізовує в інших напрямках роботи. Одночасно хочу довести, що відповідно до розпорядження президента України від 21 травня 2015 року під номером 540 головою Бучинської районної державної адміністрації призначений Фрей Віталій Йосифович. Нас кажуть, що треба квіти дарувати. Не дарую квіти. Мені не подарували квіти, і вам дарувати не треба. Я вам бажаю на тому шляху здоров'я. Поскажу так, що здоров'я вам знадобиться. Я за останні два дні представив 9 голів районних адміністрацій. В кожному випадку був сам особисто. Ви знаєте, що це знає. Тому співчуваю, але одночасно дозвольте, там є багато ініціатив у нас, автомайданівців по боротьбі з корупцією. Не треба нічого думати. Я голова адміністрації започаткував таку гарячу лінію антикорупційну. Є гарячі лінії прокуратури, МВС і інших органів. Я сподіваюся, що ця табличка буде висіти на приміщенні районної адміністрації ради, яка дасть можливість чітко розуміти, що в цьому приміщенні хабарами не ходять. Тож прийміть ще цей дар. Я думаю, що в Бучинському районі не пригодиться, але хай вас не. Але одночасно зазначаю, що перед нами серйозні є випробування, серйозні завдання, які ми маємо виконати. І для цього даємо вам можливість сказати кілька слів щодо бачення подачі дій. Шановна Бучинська громада, шановні депутати, запрошені, присутні. Перш за все хочу подякувати Степану Степановичу за довіру. Хочу запевнити, що буду робити все це можливе, щоб її оправдати. Звичайно, я розумію, що робота буде нелегкою, у нас війна, у нас мобілізація, всякі негаразди, які в Україні є. Проте я є оптимістом і бачу, що ми рухаємося в правильному напрямку, ми йдемо до Європи, до європейських цінностей. І хто б що не казав, у нас на сьогодні найсильніший президент за історією незалежності, все у нас буде добре. У двох словах хотів вам сказати основні орієнтири, напрямки діяльності. Основний орієнтир – це людина і людські цінності. Це такі як свобода, демократія, правда, чесність, добро. Інші людські цінності, які реально виконані в нашому житті. Також бачу напрямок роботи – це економіка району. Я є економіст і запрошую всіх і підприємців, і активних людей допомагати робити добрі справи в районі, збільшувати кількість робочих місць, інвестиції і так далі. Другою таким напрямком, який я бачу в роботі, це якість надання нам, як державними службовцями, державними чиновниками, послуг населенню, яке ми повинні якісно обслуговувати. Це швидкість, це комфорт і інші такі речі, щоб людина зрозуміла, для чого ми сидимо в цих кабінетах. Хочу вас запевнити, що будь-яке рішення голови адміністрації вона буде в вільному доступі. Чи на сайтах, чи в друкованих ЗМІ, в будь-яких носіях. Хто хоче, будь ласка, підходьте, дивіться, секрету не буде ніякого. На що сподіваюся? Звичайно, сподіваюся на вашу підтримку. На підтримку депутатського корпусу. Це важливо. На підтримку активних людей, бо без вашої підтримки я не зможу нічого зробити.
Один в полі не воїн, ви це знаєте всі. Тому я вас прошу підтримати. Прошу Степана Степановича теж долучитися до нашої бурської команди і робити добрі справи на Почаччині. Вірю в те, що ми станемо кращими, вірю в те, що ми станемо добрішими, що ми будемо робити все для нашого краю і займемо достойне місце серед районів Тернопільської області. Дякую за увагу. Слава Україні!